Добрий вечір. Це програма «Прайм Аналітика». Цю годину з вами буду я, Іван Міглазов. Зі мною в студії політик та народний депутат попередніх скликань Михайло Пожеванов, а також політичний експерт Олег Петровець. Вітаю. І найближчим часом говоримо про таке. В Офісі президента планують змінити Конституцію. Україна пропонує нові точки для розведення сил на Донбасі. Джуліані відзвітував про візит в Україну та імпічмент Трампа. Президент Володимир Зеленський пропонує змінити дещо в Конституції. Мова йде про децентралізацію. Наприклад, ліквідується поняття «район», а вводиться «округ». Замість місцевих державних адміністрацій будуть префекти. Вони матимуть статус державних службовців, призначатимуться президентом України на 3 роки і звітуватимуть про свою роботу теж голові держави. Поки що ці пропозиції викладені у законопроєкті, який вже зареєстрований у Верховній Раді. Цього тижня парламент має проголосувати за нього. Скажіть, будь ласка, пане Михайло, що це за законопроєкт? Чи відомо вам якісь особливості, які там в ньому запропоновані щодо змін до Конституції України? Ну, довольно-таки много змінень. На самом деле, он немного меняет систему местного самоуправления, которая выписана в Конституции Украины. Я имел в свое время счастье быть одним из авторов 11-го раздела Конституции как раз по местному самоуправлению в 96-м году. Все те реформы, которые господин Порошенко и фактически Гройсман вводили в 15-м году, они к реальной децентрализации не привели. Я неоднократно в очень многих эфирах, в экспертных оценках в фонде «Магдебургское право», которое я сегодня возглавляю, поднимал эти вопросы, оно не привело к децентрализации, оно больше привело к дефеодализации с абсолютным нарушением административно-территориального устройства. Сегодня предлагается на базе вот этих вновь созданных объединенных территориальных громад закрепить общины, а там, где еще добровольно они, скажем, не объединились, то будет право дано Верховной Раде самой утвердить объединенные так званые территориальные громады. И после этого, после принятия изменений в Конституции, необходимо будет принять несколько новых законов, которые будут регулировать и сами выборы, и административно-территориальное устройство. В моем понимании, новелла номер один – это то, что в рамках региона области убирается из Конституции четкое закрепление областей. То есть Верховная Рада и территориальные громады будут иметь право сами и название себе выбирать, и фактически менять границы областей, и утверждается это Верховной Радой. Плюс очень большой я вижу то, что в рамках тех же областей у нас будет работать областной исполнительный комитет, который назначается облсоветом. Я слышал последние там, ну, несколько часов очень много критики в отношении префектов, но мне очень странно, что в основном критикуют те, кто в 2015 году вносил даже с более жесткими полномочиями этих префектов на сегодняшний день. Наверное, государственное управление и контроль за принятием тех или других решений должен быть. К сожалению, ну, оно и не может в Конституции выписаны быть полномочия. Да, я бы, конечно, очень хотел увидеть тот закон, который в рамках этих изменений будет принят, что этим территориальным громадам будет дано в качестве полномочий, каким образом будет выписана их финансовая самостоятельность, что будет относиться к компетенции. В какой-то степени я даже на первом этапе поддерживаю, что областные рады будут выбираться и их руководство всего на 1 год. Да, возможно, в переходной период больше ответственности будет и меньше. Местевого населения. Местевого, да. Тоже будет позитивно. То, что ну, очень много разговоров о том, вот, есть там Минские угоды или нет. Но в моем понимании этот закон
позволит, раз он позволяет Верховной Раде менять и название, и фактически границы областей, mm-hmm. да, он, наверное, позволит в том числе закрепить какие-то новые формирования в Украине, в том числе и в Луганской, Донецкой области, за исключением временно оккупированных территорий. Вы имеете на увазе самое по линии размежевания, да, например, да, какие-то, да, кордоны? Да. Я думаю, что эта идея где-то, они про это вслух никто не говорит, но тот механизм, который заложен, я его как раз вижу, который может позволить осуществить более-менее нормальную жизнь, потому что, ну, мы слышали, да, с территории там ВТШКИ, ЛНР и ДНР, они постоянно заявляют, что эта территория, даже потом, когда начнется типа мирный процесс, если он в рамках Минских договоренностей, то они все время претендуют на полную территорию там Донецкой и Луганской области, что, наверное, нами воспринято вообще не может быть. Новелл много, но откровенно их надо будет смотреть после того, как те законы, которые предусмотрены, будут приняты. И полномочия меняются не только для областей, но, получается, и для города-героя Киева. Зрозуміло. Пане Олег, вже у «Слузі народу» заявили, що мова не йде про федералізацію. Як можна порівняти? Ну, тут же ж справа мова, і якраз от ви кажете, мова не йде, а справа вся в тому, що треба дивитися в суть, а не в форму. Ну, от я хочу і почути вашу дійсно. В даному випадку, якщо ми подивимося на проект змін до Конституції, то ніби нічого нового він не привніс, бо про це вже давно говорили, і про префекти, і, в принципі, зміну адміністративно-територіального устрою, оскільки реалізована була перший етап реформи по об'єднанню територіальних громад. Зараз є такі ситуації, де в районах об'єктивно, ну, взагалі кілька населених пунктів знаходяться, все інше в територіальних громадах. Тобто, ну, казуїстика виходить така в зв'язку з реалізацією і незавершеності першого етапу. Ну, в Київській області дуже багато, до речі. Тому це виправданий крок. І однозначно я хочу сказати, що ті перші етапи децентралізації, вони зробили свій хороший внесок в самостійність місцевих регіонів, тому що дало можливість, зокрема, в першу чергу фінансово закріпити за ними відповідальність і право використовувати місцеві фінанси, що дало поштовх, в принципі, до розвитку. Місцеві громади почали дихати, і розподілення бюджетних коштів згори перестало бути таким тотальним, як було в попередні роки до запровадження реформи децентралізації першого етапу. А в той же час, крім префектів, які вводяться, назв адміністративно-територіального устрою щодо округів громад, які на рівні закріплюються, варто відзначити, що на рівні Конституції пропонується закріпити шляхи реалізації права на самоорганізацію населення. Та буде чітко зазначено, наприклад, що це є вибори, що це є референдуми на рівні Конституції і що це є місцеві ініціативи. Тобто такі три форми, які також знайдуть своє відображення уже в подальшому в окремих законах. Тут мова якраз йде про те, що в дусі риторики виборної Зеленського і «Слуги народу» якраз йшло закон про народовладдя, який потрібно було запровадити вже зараз, я вважаю, але досі він чомусь не запроваджений. І такі тотальні питання, як земельна реформа, наприклад, не обговорюються шляхом прийняття рішень на референдумі, то тут воно потрошку починається вже наближення до цього. Тому що якщо є місцеві референдуми, це чітко закріплено в Конституції буде, то позбавити можливості територіальної громади вирішувати питання шляхом референдуму вже не зможе ніхто. Це потрібно розуміти. Звичайно, тобто ви маєте на увазі, якщо буде прийнятий цей закон, то, наприклад, в деяких округах, ну, як зараз вводиться це поняття, замість місцевих державних адміністрацій, люди зможуть вирішувати на референдумі самі питання, наприклад, ну, земельної реформи. Дивіться, питання національного законодавства в унітарній державі не може вирішуватися окремим округом, чи продавати землю, чи ні, якщо країна вся вирішила. Тобто буде перелік питань, зокрема, в законі які про можуть розглядатися, так, звичайно, які будуть відноситися округах до от якраз у цього переліку тих адміністративно-територіальних одиниць, які будуть утворені. І це логічно, однозначно логічно. Тому однозначний плюс цієї реформи це те, що буде от закріплення на рівні Конституції цих можливостей реалізації права на самоорганізацію населення. Давайте ми про самоорганізацію зараз приймемо дзвінок нашого телеглядача і потім продовжимо розмову. Добрий вечір. Добрий вечір, студія.
Представьтесь, пожалуйста. Область, Михаил Данилович. Мне говорят, что о таком благопристойном понятии, как Конституция, очень плохо говорит наша власть. Понимаете? Она ее полностью топчет, как портянку, как тряпку. Полностью. Ну, у нас же есть социальная страна. А вопреки того, что и делается, это наоборот. У нас даже узаконили геноцид, я имею в виду бюджет, против пенсионеров. Понимаете? Форму закона пробили. А, будь ласка, можно запитання, будь ласка? Можно запитання? Да, слушаю. За яке у вас запитання, будь ласка? У меня вопрос вообще, разве можно говорить о Конституции в таком легком тоне? Понимаете, я вот понимаю, что если они об этом так говорят, в принципе, зрозуміло. Зрозуміло. Что-то крупное украсть. Дякую, зрозуміло. Ми тільки що почули нашого телеглядача, він має на увазі, що ми кожного разу, будь-яка влада, яка приходить до влади, скажімо так, вона постійно починає вносити якісь зміни до Конституції. Але ж ми знаємо приклади, що Конституція дуже багатьох розвинених країн, європейських саме, і не тільки в світі, вона ніколи не змінюється на протязі вже там... Сотень років, дійсно. А зараз ми знову бачимо, що будуть зміни до Конституції, але ж вони також саме не остаточні. Я якраз продовжу те, що говорив, і віддам відповідь на запитання. А знаєте, Конституція – це не священна корова, недоторкана, бо в країні, яка формується на пострадянському просторі… Ми вже помітили, що вона не священна корова. Це важливий момент. Останні 6 років, це точно. Розумієте, ми відточуємо зараз свої інституції і своє стремління руху вперед. І якщо Конституція була попередньо закладена от якраз конкуренцію між владами законодавчою, виконавчою, судовою, до якої внісся ще й інститут президентства, і вони між собою постійно тягали ковдру одне на одного, і таким чином політичні кризи були одна за одною, то ясна річ, що треба щось вирішувати, щоб позбавити можливості органи перетягувати на себе владу, і можливості такі. Тому ясна річ, що треба змінювати Конституцію. Питання лише в тому, що треба це зробити комплексно, і яка кажуть, одноразово фактично, щоб цей обсяг змін до Конституції був такий, який достатньо було би рухатися країні на перспективі 10 років, як мінімум. Я в це вірю, тому що це можна зробити. Якщо Конституція писалася і приймалася за ніч, українська Конституція, ну, фактично, грубо кажучи, то довше писалася, але приймалася з поправки і так далі, вони вносилися, звичайно. Тому я думаю, що це можна зробити. Я думаю, що це можна і напрацювати, і якісно внести зміни, щоб позбавити цього дуалізму влади, і кожен відповідав за своє. І стосовно того законопроекту, який внесений, він зараз, на жаль, тільки сегментарно змінює Конституцію в частині місцевого самоврядування, а не комплексно. Тому ясна річ, що ми маємо потрошки приходити до цього, але позитив з цього законопроекту є. Стосовно з негативу, буквально 10 секунд, це дійсно є те, що прибираються назви областей. Це є проблема, тому що, зважаючи на те, що буде закріплено безпосередньо за територією можливість референдумів, це можна буде і змінювати назви, і, до прикладу, як захочуть Новоросію, проголосують Новоросію, і треба буде, щоб парламент це визнавав, бо право буде закріплено в Конституції. Розумієте? Тобто, на тлі нинішніх сепаратистських настроїв, тобто вони зараз можуть повернути, воно може негативно вплинути однозначно на ці всі речі і збурювати людей на фоні оцих от речей з приводу зміни назви, зміни території і безпосередньо цих основних моментів здійснення. А я кажу зараз, в нинішній ситуації, от саме зараз, в цій частині. Тому дуже обережним треба бути і встановити кілька запобіжників, які будуть централізувати ці всі зміни виключно на рівні законодавчого органу Верховної Ради. Про Новоросію чи що. Ну, але ж ми знаємо, що зміни відбулися, наприклад, та сама Кіровоградська область. Але ж дуже багато людей, мешканців, вони досі зараз кажуть, що ми живемо саме в Кіровоградській області. І якщо вони зараз повернуть собі назву, то чим вони... Ну, скажімо, що за злочин вони зроблять? Ні, тут не мова йде про злочини. Я абсолютно з повагою відношуся як до тих, хто хоче перейменувати, тих, хто хоче жити в тій, який не перейменована. Але, розумієте, в інституційними методами вирішення питання от таких от простих речей може бути ідейна складова, яка може була мати міну. От, до прикладу, якщо би Донецьк і Луганськ при нинішній прийнятій Конституції вже, якби, уявимо, що вже проголосований закон, вони мали це право
тоді ще, коли сепаратистські настрої відбувалися, це могло би призвести насправді до катастрофічних наслідків, тому що вони мали би можливість на референдумі, як Крим Автономна Республіка, прийняти рішення вийти з складу України і так далі, і тому подібне, переназвати себе і тому подібне, розумієте? Тому в нинішніх умовах для стабілізації ситуації потрібно зафіксувати все ж таки досі на рівні вищого законодавчого органу такі речі, щоб останнє слово було виключно за ними, за Верховною Радою, а в свою чергу це дасть можливість зшити країну і тримати її як унітарну далі. Зрозуміло. Я хочу нагадати нашим глядачам, що ви можете долучитися до розмови у прямому ефірі. Номер телефону ви бачите на своїх екранах. Дзвінки безкоштовні. Пане Михайло, скажіть, будь ласка, що стосується, от, наприклад, фінансової, податкової системи, незалежності ось цих префектурах? Ну, перше, я б все-таки человеку, который звонил. В чем-то он, конечно, прав. Наша Конституция... Вы имеете постоянные изменения до Конституции? Я бы даже не это. Я думаю, что он больше говорил о невыполнении каких-то социальных гарантий. Ведь он сказал о том, что статус страны – это социальная, демократическая страна. Было записано в Конституции, что ни один закон не имеет права ухудшать условия жизнедеятельности любого гражданина. И не всегда мы видели на протяжении последних 23 лет, как это происходило. То, что мой коллега сейчас говорил, я бы, конечно, таких страшилок не делал, поскольку мы с вами не видели еще закона, который будет предусматривать полномочия. Я более чем уверен, что большинство вещей, вот эти вот запобежники, они будут выставлены в законе, и никаких там прав сепаратистских, еще каких-то вещей, они не будут обязательными, они нет во всем мире, как правило, это работает на региональном уровне, действительно, в унитарной стране есть определенные моменты, которые разрешены. Теперь, возвращаясь к вопросу как раз финансовым, налоговым, всем вещам, здесь тоже определены все, что касается налоговой базы в унитарном государстве, это единое законодательство, никакие регионы не имеет права что-то новое вводить. Если законом будут определены местные налоги и сборы, которые отнесены к той или другой компетенции, как на сегодняшний день они есть в органах местного самоуправления в городах, да, где они могут вводить свой коммунальный налог, там, туристический сбор и другие сборы, определенные законодательством, да, это будет возможно. Для этого необходимо будет внести изменения в налоговый кодекс, расписать для какого уровня, что область имеет право, что город имеет право, что община имеет право, что соответствующая территория имеет право вводить. Тогда это будет реально работать. То, что этот плюс, ну, в моем понимании, я помню еще, когда областные рады формировали областные исполкомы, когда не назначался глава областной исполнительной, там, облвыконкома, и оно нормально, да, функционировало, были полномочия, был контроль государства. В то время, скажем, надзор был со стороны больше прокуратуры, она смотрела за законностью. На сегодняшний день у прокуратуры функцию надзора забрали, и, наверное, естественно, функция префекта, который будет смотреть за законностью. Некоторые моменты мне, допустим, не полностью нравится, что выписано. Я его до конца еще не чувствую откровенно, да, этот закон, поскольку у него дано право приостановить действие того или другого принятого акта, отправить его президенту, чтобы он сделал подання до Конституционного суда, вплоть до того, что на этот период он имеет право приостановить полномочия главы там облсовета, да, и назначить человека временно исполняющего обязанности. Вот здесь, где эта грань, да, мы же видели, как рычагами очень часто наши можновладцы пользовались для того, чтобы построить какую-то там вертикаль очень жесткую власти. Кто-то уже объявил, что префекты там будут чуть ли не смотрящими, ну, мы смотрящих видели, не надо их Ну, але ж там чітко сказано, що це будуть призначатися президентом, звітувати вони будуть президентом. Ну, у нас це ж нічим не відрізняється від сьогоднішнього глави обладміністрації, по большому счету. Поэтому плюс есть.
Плюс, если спуститься на нижний уровень, тоже огромный. Вот мы говорили по объединенной территориальной громаде. Действительно правильно, у нас есть ряд районов, где весь район вошел в объединенную территориальную громаду, где осталось 3-5 сел, которые не вошли, а остальное объединенная территориальная громада. Есть где по 3-5 громад в рамках одного района. При этом сохранилась районная рада и районная государственная администрация. Так, так. У них фактически параллельные полномочия, фактически параллельное финансирование. И действительно эти моменты необходимо было решать. Я надеюсь, что с изменениями в Конституцию далі по цієї теми, пане Михайло, з приводу того, що у Кремлі вважають, що поправки до Конституції України треба проаналізувати і з'ясувати, чи відповідають вони Мінським угодам. Про це заявив прес-секретар президента Росії Дмитро Пєсков. Далі цитую. Цей документ безумовно потрібно аналізувати, дуже уважно вивчати на предмет відповідності Мінським домовленостям і формулі Штайнмайєра. Кінець цитати. У той же час міністр закордонних справ України Вадим Пристайко заявив, що зміни до Конституції про децентралізацію вносяться для виконання Мінських угод. Скажіть, будь ласка, пане Олег, яким чином цей саме законопроект він буде, ну, скажімо так, причетний до Мінських угод і саме до прийняття особливого статусу Донбасу? Мені здається, що нинішня влада робить обережно кроки по виконанню мінських домовленостей саме таким чином. Тому що завуальовано. Так, так. А тому що відверто, якщо б вони сказали, що ми вносимо зміни до Конституції і надаємо особливий статус саме для того, щоб Донбас, Донецьку надати і Луганську, то хвиля правоцентристських рухів була б надзвичайно висока і серйозна. Ми вже всі бачили. Так, так, звичайно. Капітуляції. Тому це, знаєте, такий завуальований крок, який дасть можливість, щоб і вовки були ситі, і вівці були цілі. А в даному випадку перед Мінськом можна буде сказати, що нинішня зміна до Конституції дозволяє місцевим територіальним громадам об'єднатися і мати свої окремі якісь там права для того, щоб задовольнити ту потребу, яку зараз висувають в тому числі жителі Донбасу, які хотіли би якийсь особливий статус. Це зі свого боку дасть можливість говорити. Тобто вони як окрема громада. Так, так. Дасть можливість говорити в тому числі і з повідношенню до Парижу і до Німеччини як таких, знаєте, арбітрів над процесом нормандського формату. Тобто показати нашим друзям, що бачите, ми зробили, виконали, і зі свого боку це стосується всієї країни, не лише Донбасу, тому можна правоцентристам сказати, що, вибачте, це ж всіх стосується, не лише Донбасу. Тобто це такий, знаєте, така унікальна форма, яка дає можливість задовольнити багато моментів і зрушити з мертвої точки процес. Але я хочу зосередити увагу саме на риториці Кремля. Вони навіть ще не проголосовано нічого, а вони вже починають контролювати Україну. Що от подивимося, проаналізуємо, як вона. Це говорити може про те, що, ну ви знаєте, навіть якщо ми проголосуємо ці зміни і допрацьовані і ще ширші повноваження нададуться, наприклад, Донецьку і Луганську, то Росія ж буде залежати від того, як Росія буде себе поводити. Можливо, вона скаже, тобто, да, вона це погодиться за ці, да, повноваження чи не або погодиться. Або скаже, ні, слухайте, не відповідає, бо ми ж, згадайте, прийняли закон про особливості місцевого самоврядування в Донецьку і Луганських окремих районах. Угу. І нібито це також був крок на виконання міських домовленостей, але Москва сказала, що ні, це не підходить. Ви не внесли зміни в Конституцію. А зараз таким чином вона також може сказати, ви внесли зміни в Конституцію, але, вибачте, це не в рамках мінських домовленостей. Тобто, розумієте, з шулерами, які фактично виступають з боку Росії в плані заведення України в глухий кут для того, щоб отримати максимум свого, цей варіант дуже можливий. І я сподіваюся, що якраз європейським партнерам, арбітрам стане сміливості і наснаги все ж таки вказати Москві на те, що хотіли зміни до Конституції, провели зміни до Конституції. От тепер давайте виконуйте свою частину Мінських домовленостей, тому що Україна свою виконала. І давайте вже мирити людей, і давайте вже встановлювати там мир і припиняти вогонь. Ні, ну так, дійсно. Якщо це призведе до миру, то треба будь-яким чином, будь-які важелі застосовувати для цього. Пане Михайло, скажіть, будь ласка,
Дуже багато людей, експертів, казали про те, що неприпустимо надавати особливий статус Донбасу. Деякі з них кажуть, ну якщо надати особливий статус Донбасу, то, наприклад, і Закарпаття, Львівська область, і інші регіони також саме захочуть. Я хочу запитати, а що в цьому може бути поганого, якщо кожен регіон, наприклад, так я моделюю ситуацію, буде мати свій особливий статус? Ну, если зі своєю культурою, ментальністю, мовою і так далі. Якщо ми уходимо від таких от общих вещей, а возвращаемся від політиканства, скажімо так. К изменениям в Конституцию, плюс огромный, что условия абсолютно для всех регионов страны одинаковые. Как это воспримется, то, что Олег говорил, да, тяжело сказать, поскольку реально вот эти полномочия все, они будут выписаны в законе. То есть сегодня, да, мы написали, что в рамках Конституции есть право на определенный там, на местный референдум. Закреплено, закреплено. Право менять свои границы области, ну, утверждается Верховной Рады. Окей. Название. Окей. Есть полномочия, оно будет работать. Будет это касаться Донецка, Луганска оккупированных территорий, будет это касаться Винницкой, Одесской, Закарпатской области. Пожалуйста, в рамках своего они могут эти моменты делать, опять же, в рамках тех полномочий, которые четко будут выписаны в законодательстве. Мы все равно должны помнить о том, что Конституция предусматривает унитарное устройство государства и вопросы, которые отнесены к государственной власти, к исключительным полномочиям там, президента, Верховной Рады, Кабинета министров, они не могут быть делегированы, скажем, на этот региональный уровень. И здесь контроль за законностью, исполнением Конституции, я думаю, что он будет. Как реагировать та же Российская Федерация будет? Ну, тут я 100% согласен, что там предусмотреть, им что не понравится, они будут к чему угодно додалбываться, извините за такое там слово. И в этой ситуации нам делать свое. То, что это позитивно с точки зрения вот децентрализации на региональном уровне, я это вижу. Мы это, ну, постоянно фондом «Магдебургское право», которое я еще раз повторяюсь, возглавляю, отстаивали, постоянно вносили изменения, давали свои предложения. Будучи в свое время, я говорю, 96-й год, 97-й, когда принималась и Конституция, принимался закон о местном самоуправлении. Фактически у нас всего два городских головы было в составе парламента. Тогда еще Конституция не ограничивала. Я и Эдуард Гурвиц с Одессы, но я более активно работал с Ассоциацией городов Украины. И практически все эти наработки мы тогда делали с правлением Ассоциации городов. И от всех мэров я в качестве вот поправок, законодательных актов вносил вот такой узгодженный проект, который и был принят. И в моем понимании на уровне города, вот то местное самоуправление, которое было, нам не хватило, ну, наверное, силы политической воли додавить тогда президента Кучму, чтобы финансовая основа местного самоуправления была заложена именно в этом законе. А он нам обещал, что оно будет, мол, мы будем принимать налоговый кодекс, и там это будет расписано. Забыли, не сделали, и только вот, ну, считайте, с 2015 года определенные моменты финансовой децентрализации произошли. Но, тем не менее, они до конца сегодня не дают разных уровней. Все равно утверждение любого бюджета, в том числе до объединенной территориальной громады, даже по утверждению своих каких-то полномочий, оно происходит через областной совет утверждения областного бюджета, ну и, соответственно, областные делают после утверждения государственного бюджета. А правильно, ну, было бы, в моем понимании, если у нас разные полномочия государственного уровня и регионального самоуправления, вы распишите в том числе сразу в законе, в налоговом кодексе, какие налоги относятся сюда, и тогда руководитель любой территории, города, общины, он знает и на перспективу может
реально понимать, что эти налоги исключительно его для выполнения собственных полномочий, а если государство дает делегирование каких-то полномочий, она вместе с полномочиями должна дать и финансирование. Тогда эта система бы нормально и хорошо работала, как по большому счету это и предусмотрено в Европейской хартии про местное самоуправление, которую Украина еще в 1997 году ратифицировала, это стало частью нашего внутреннего законодательства. Зрозуміло. І все ж таки, пане Олег, як ви вважаєте, після того, як будуть внесені зміни до Конституції і прийнятий особливий статус Донбасу, чи інші регіони все ж таки не захочуть такий самий особливий статус? Тут є величезна проблема, і ви маєте рацію в цьому питанні, тому що дивіться, що Росія зробила... Я маю на увазі вже після прийняття змін до Конституції, розумієте? Розумію. Дивіться, що зробила Росія з Кримом, тому що Крим мав особливий статус, фактично. І Севастополь, грубо кажучи, Київ, до речі. Це вона використала, зокрема, для того, що кожен... оскільки вона вже була автономною республікою, оскільки є це народність, має право, ну, вони ж трублять по статуту ООН і так далі, на самовизначення, і таким чином вони запулюють цю свою мантру. Доля правди. Це вони використали, навіть, я знаю, вони направлені на міжнародне законодавство, вони там б'ють. І уявіть собі, що би було, якби, наприклад, мали б такий самий особливий статус, окремі регіони Донбасу, наприклад, була б аналогічний сценарій. І я впевнений, що поки Путін має вплив, а він має вплив на бойовиків на Сході, цей особливий статус призведе до чіткого завершення плану Путіна по сепаратизації України і її роздробленню. І, на жаль, якщо це станеться, то дійсно і західні області почнуть дивитися в той бік, тому що зараз, розумієте, у нас країна досі економічно... Зараз у Закарпатті ми бачимо більше, ніж 150 тисяч, там вже називають інші цифри, паспорти угорські і картки поляків. І от якраз про те, що я і казав, щоб ці зміни в закон не стали, навпаки, каталізатором до роздроблення країни. Бо, на жаль, регіони в нас, вони не є сильними і незалежними економічно зараз. Це крок назад від унітарності держави. Це дає якраз можливість контролю в даному випадку. Тому що, ви розумієте, якщо нація єдина є, то тоді якраз треба давати більше якраз незалежності в питанні прийняття рішень, тому що впевненість в цій єдності є. Якщо ж є ситуація, коли за допомогою маніпуляцій, економічних, військових втручань Росія намагається роздерти на шматки територію України, щоб потім по частинках її приєднати, то цей закон і ця зміна до Конституції може якраз стати каталізатором і покращить, і зіграє на руку агресору. Оцього треба боятися найбільше. І якщо такі зміни проводити, треба максимально обережно і зробити такі запобіжники, щоб вони були в законодавстві виписані на рівні Конституції і потребували також конституційної більшості в парламенті для того, щоб їх змінити. Тому що якщо ми деталізуємо положення Конституції в законах, які будуть змінюватися 226 голосів, це не буде настільки фундаментально закріплювати наші особливості місцевого самоврядування по всій країні і може призвести до дуже серйозних махінацій, які можуть відбутися на перспективу. Зрозуміло. Я хочу нагадати нашим глядачам, ви можете долучитись до розмови у прямому ефірі. Номер телефону ви бачите на своїх екранах. Дзвінки безкоштовні. В принципі, зрозуміло, що стосується зміни до Конституції. Зрозуміло, що, в принципі, є як положительні моменти, скажімо так, є і моменти, які все ж таки треба ще обговорювати в цьому законі. А ми повернемось до теми Донбасу за мить. Україна готова запропонувати нові точки для розведення сил на Донбасі. Тепер чекає переговорів у Мінську, аби узгодити пропозицію. Про це розповів міністр закордонних справ Вадим Пристайко в інтерв'ю агентству «Уніан». За його словами, визначення ділянок з українського боку завершилось, але Україна готує декілька альтернативних варіантів. І це може бути узгоджено 18 грудня на зустрічі.
Розглядатись і узгоджуватись ці ділянки будуть в рамках однієї з підгруп тристоронньої контактної групи. Ми вважаємо, що на цьому етапі має бути розведення на ділянках, які мають значне і велике гуманітарне значення. Це є пріоритетом в цих трьох чи чотирьох, або щодо скількох там ділянок ми домовимось. Нашим глядачам хочу знову нагадати, що ви можете долучитись до розмови у прямому ефірі. Номер телефону на екранах ви бачите, дзвінки безкоштовні. Тож, пане Михайло, зараз все ж таки має бути від розведення сил, але ж є такі точки, там, де не можна цього зробити. Тобто по всій довжині цієї лінії зіткнення це неможливо зробити. Ну так, да, там, де ми проходимо через фактично жилі квартали. Наприклад, лінія, там і Горлівка, і станиця Луганська, і ще Світлодарська дуга. Но в любом случае, в моем понимании, это очень позитивный шаг. Если он будет принят, и обе стороны будут выполнять условия, скажем, прекращения огня, это будет огромный плюс. И выполнение договоренности отвода вот этой 20-километровой зоны там, тяжелых вооружений, чтобы этого не было... Конечно, очень хотелось бы. У нас, мне кажется, что это намного проще исполнить. То есть, если есть приказ Верховного Главнокомандующего, министра обороны, то оно будет выполняться. Как это будет проходить с той стороны, ведь там идет игра. Мы реально понимаем, что если бы Российская Федерация захотела, то никакого огня, никакой стрельбы с той стороны не было. Они постоянно играются, рассказывают, что нас там нет. Мы не влияем, что садитесь там напрямую о чем-то. Ну, насправді, одна и інша сторони постійно обвинувачують друг друга. Друг друга, да. Тут, когда посмотришь наши каналы и читаешь наше информационное агентство, то иначе та сторона так, все так. Время, буквально у меня тут я... Две недели. И каждый приводит свои доказы. Да, речи. Прожил тут в гостиницах в Европе, там такое небольшое турне было. И ОРТ, Россию-24, и включаешь, слушаешь, ну, диаметрально противоположная информация. Я реально понимаю тех людей, которые, ну, каждый день впитывают ту информацию неправдивую, перекрученную. Они начинают в это верить чуть ли не перед самим нормандским форматом, что вот Украина... там осуществила стрельбу по жилым районам и так далее, и так далее. Я разговаривал с нашими военными, мне говорят, не было такого вообще, ну, то есть в такой доверительной, скажем, форме, где я верю этим людям, которые мне говорили об этом. А там это преподносится, там это делается. Были это их внутренние провокации или что оно происходило? Поэтому, конечно, разведение, и если это будет выполняться, это огромный плюс. Тогда можно говорить о том, что дальнейшие договоренности какие-то имеют право на жизнь. Если прекращение огня не произойдет, то все остальное – это блеф с той стороны и затягивание просто всей этой ситуации. Зрозуміло. А скажите, будь ласка, как вы вважаете, пане Олег, розведення сил на Донбасе, є зараз, Украина пропонує нові місця розведення, чи є, знову ж таки, це ще крок до обміну військовополоненими? Однозначно є, тому що, якщо ми подивимося в Нормандії, дуже чітко було артикульовано, по яких пунктах було досягнуто домовленості, а які пункти були замовчені, про які взагалі не згадувалося, тобто по них ні. І в даному випадку Росія, я нагадаю, пропонувала розведення по всій лінії фронту. І так само припинення вогню. Ну, вона то пропонує, але де-факто вже 20 разів чи скільки домовлялися про припинення. І різдвяне, і хлібне, і осіннє, і весняне припинення вогню. Яке вже тільки, яких тільки видів не було припинення вогню в нас. І шкільне, згадайте, і яке тільки не було. Нічого так, не виходить. Так, і на свята. І ви знаєте, чому зараз поетапно вдалося домовитися? Це прерогатива більше нашого президента була і нашої переговорної позиції. Тому що, дивіться, в Зеленського вже стало зрозуміло, що нормандський формат не приніс миру. І чим далі іде війна по строку президентства Зеленського, тим стрімкіше рейтинг буде падати. Тому що це його основна передвиборча обіцянка. Основна. І люди голосували в першу чергу... Досягнення миру. Так, досягнення миру.
Ну, і до речі, він йде до цієї мети, процедура, переговорна якраз позиція України заключається в тому, що якщо не вдасться припинити повністю війну, то хоча б треба припинити вогонь. І це буде надзвичайно серйозна вже поштовх до миру, надзвичайно серйозний. І Зеленський всіляко намагається хоча б потрішечки, але розведити війська в цих точках. Це дуже важливо, тому що я прихильник точки зору, що нам потрібно в першу чергу повертати українців, людей, а потім вже території. Хоча знаєте, нам не вдасться зараз... Я з вами згоден, зараз, тому що кажуть всі, що зараз ми зараз програли битву саме за людей, а не за територію. Так, хоча нам не вдасться повернути всі території ізразу, кожна точка розведення – це менший ризик того, що українець загине. І це вже є величезний плюс, який я аплодую однозначно, якщо вдасться розвести в тих точках. Так, боку. З будь-якого боку. Я українець. Саме про це і кажу, українець. Тут важливий момент, що ми йдемо, і дуже добре, щоб ці точки, де відбудеться розведення і припинення вогню, воно не поновлювалося знову. Тому що ми розведемо по точках. А звідти оці, знаєте, люди, яких по-різному називають, ополченці, посіпаки, знову і так далі, знову знову ж таки, ракети. Один одного винувачують в тому, що займають сірі зони, так звані. Давайте, ви знаєте, я кожного свого гостя, кожного експерта запитую, ми зараз вже відійдемо від теми Донбасу, перейдемо до інших двох тем, у нас залишилося обмаль часу ефірного, і я хочу вас запитати, якщо можна дуже коротенько, пане Михайло, як вважаєте, що зараз українця, що зараз Україна може запропонувати людям Донбасу? Ось тільки пан Олег, тільки що сказав, от дійсно, ми зараз програли битву саме за людей, що ми зараз можемо їм запропонувати? Я не думаю, что в состоянии на самом деле, вот честно, я не верю, что что-то чересчур доброе и позитивное мы можем туда предложить, та экономическая политика, которая... Ну, чтобы их затекают, скажем так. Ну, давай так, на сегодняшний день, если говорить, сравнивать тарифы, да, они практически там ничего не платят. В 4 раза меньше. То есть, с чем Например, мы придем? По тому самому если по квадратуре говорим... 400 да. гривень, ну, у нас 1600. Ну, я просто... Я реально эти и даже сейчас по цінах на понимаю, продукты. И никто для отдельного региона, никто эту тарифную политику менять не будет. Вот единственное, что вот эти изменения, когда мы говорим о том, хорошо, вы хотели регионального самоуправления, вот определенные изменения идут, не будет такой жесткой централизации власти, вы на своем уровне, выбирая там на уровне района или там общины, или на уровне региона. Ну, знову-таки, вы же разумеете, области... например, это стосується закону про мову. І дуже багато інших законів, розумієте, і реформування освіти. Я думаю, що на сьогоднішній день на дуже багато моментів Зеленський замахнувся. Ми бачили вот то не капітуляції, да, і все, що опозиційний сьогодні президент Порошенко пытался делать и мешал, в моем понимании. Я как раз в этот период нормандского формата был в Европе, я смотрел новости в Венгрии, по венгерским там все дивилися до ночи. Не, мы и это смотрели. Но насколько там воспринималось и насколько позиция президента с ослаблением каким-то подавалось, что вот смотрите, он не имеет, вот его там протестуют, выходят. Внешняя позиция должна быть сильной. Ну, насправді, що стосується нормандського формату, дуже багато експертів казали, що це всього був лише привід, тому що Європі потрібен договір транзиту газу, і саме по газу вони і зустрічалися. І ми до цієї теми одразу перейдемо. Я хочу почути вашу відповідь на своє запитання. Що зараз Україна може запропонувати людям Донецька? Насправді, я думаю, що багато чого. А перше, дуже важливо, ми повинні зрозуміти, що донбаський народ зараз, він зрозуміє, що окупація тимчасова, залишилось 15 хвилин, вона дуже проблематична. Що таке зараз перспектива Донбасу у вигляді так званої Новоросії? Ну, дуже туманна і незрозуміла. Ну, і вже скажу, 6 років тому воно було туманно і незрозуміло. Абсолютно ніяка. Це перше. Друге. Дивіться, обговорювали питання пенсійного забезпечення, виплати пенсії на окупованих територіях. Та прийміть закон зараз одним абзацом, який говорить дуже чітко, що
пенсії нараховуються людям, які на період того окупації були, отримали пенсію, нараховуються і далі. І в випадку повернення території, реінтеграції Донбасу до основної частини України, пенсія буде виплачена кожному пенсіонеру в повному обсязі. Кожен пенсіонер, ну, який так, там сидить, він подумає і буде так розуміти, що в їх накоплення йде грошей, і вони готові і хочуть. Вони зараз їздять, але це ще один плюс всі. До того, що можна зробити так. Третій момент. Молодь практично вся виїхала з Донбасу. Ну, ми це ж розуміємо. Навчатися, ні, вони навчаються, і так далі, а потім їдуть, наприклад, вище в Росію. Більшість людей не хоче жити в стані постійної комендантської години або постійного свавілля ополченців. Знаєте, за 6 років вже звикли. І дивіться, насамкінець. А за 25 ще звикли. Розумієте, тут ситуація в тому, що економічний чинник там перевалює над тим ідейним, який є. Тому що молодь практично дивиться вже або в сторону Росії, або в сторону України. Чи не здається вам, що у нас в Україні така сама ситуація, як і там? Я хочу завершити. Тут ситуація така, що економічний чинник він буде грати найбільший плані. Показник. Бо ви так само згадували і про там комуналку і так далі. Потрібно запропонувати людям перспективу набагато кращу економічно в території України, ніж вони там є. А але це ж вони бачать зовсім конструктивні інше. Реформи в напрямку от якраз житлово-комунального господарства, зниження тарифів і так далі. Це також обіцянка тобто ми президента зараз можемо, і Зеленського. Я зрозумів. Тобто ми зараз можемо їм пообіцяти обіцянку нашого президента? Ні. Я ну, сказав, що ну, якщо, конкретику, я конкретику вам дуже чітко сказав. Перше, комунальні це, послуги ціну ми не можемо їм запропонувати. Це про пенсії. Це перше. Реально. Транспорт те, що також можна не можемо запропонувати. А по сполученню і по утриманню, по відбудові Донбасу також багато. Цей форум, який проходив, до речі, він був дуже цікавий з точки зору саме направленості на людей Донбасу. Що це комусь ну, треба вони побудували буде дорогу, до речі, до Маріуполі, це класно. Розумієте, це треба буде комусь відбудовувати. Якщо гроші знайдуться, люди також будуть більш привітніше відноситися. Якщо не знайдуться? А знайдуться, я впевнений, знайдуться. І на сам кінець це гуманітарна політика. Гуманітарна політика це дуже важливий чинник, на це звертають увагу. Потрібно вже почати дискутувати на теми от якраз особливостей реалізації гуманітарної зрозуміло, політики України пане саме Олег, в Донбасі. Пане Олег, я зрозумів можна тільки те, я зрозумів, що нічого, скажімо так, зараз ми нічого їм не можемо запропонувати. Я ми зараз назвав, почекаємо, як мінімум, коли, один закон, який можна вже проголосувати. Ні, ну ми можемо проголосувати. Люди в нього не повірять. Ну, не повірять. Повірять. І пример, давай, Северної і Южної Кореї, як би там не хорошо жили в Южної Кореї, а от той диктаторський режим в Северної Кореї, він працює, і ніхто на ці речі, обіцяння було дуже багато, воно не спрацює. Ну, та ж сама ситуація. Там без вихідь, почекайте, ну слухайте, там країна окремо. Вони для себе нарисували я вибачаюсь, давайте ми зараз перейдемо саме от, про те, що казали, про газові перемовини, коли зустрічалися в нормандському форматі глави чотирьох держав. Замить. Жодних домовленостей з «Газпромом» щодо транзиту газу поки не досягнуто. Про це повідомляє НАК «Нафтогаз України». Між сторонами тривають переговори як на експертному рівні, так і у тристоронньому форматі за участі представників Єврокомісії. Про будь які досягнуті домовленості «Нафтогаз» обіцяє повідомити через офіційні джерела. Нагадаю, 13 грудня у Відні відбувся черговий раунд двосторонніх переговорів по газу. Але як такого результату досягнуто не було. Домовилися продовжувати розглядати варіанти. Пане Михайло, ну тільки що ми казали про цей самий газ. І скажіть, будь ласка, чи вдасться нам все ж таки домовитися з Росією до кінця цього року? Ми бачимо, що ну, термін у нас якраз дуже... Навірно, газ – це... Единственный козырь на сегодняшний день, вот то, что Европа и Россия не успели реально до конца года пустить «Северный поток-2», а объемы газа потребления в Европе только увеличиваются, та политика по закрытию атомных электростанций и так далее, теплоэлектростанций в Германии, на что она направлена, это повышение использования объемов газа. И сегодня мы получили, что козырная карта у нас вот сумеет
жорстко отстоять Украина свои права по долгосрочному контракту, по каким-то там договоренностям. Думаете, чтобы Европа разбиралась с Россией? Ну, по большому счету, нам нужен, в моем понимании, нам нужен долгосрочный контракт на наших условиях. Але сможет выстоять наша власть, чтобы не подписать какие-то другие вещи? Это очень важный пане момент. Олег, дуже коротко, і ми там остання тема, дуже цікава, і ми поспілкуємося. Так, все стане ясно от найближчими днями. Дуже чітко буде зрозуміло, якщо уряд погодиться разом з ДАК «Нафтогазом» укласти договір короткостроковий, тобто 1-2-3 роки, це означає, що газ, транзит газу обміняли на якусь політичну складову в вирішенні питання на Сході, і будуть жити за принципом «поживемо 3 роки там чи рік, а потім побачимо». Але це розміняється газ на це. Якщо ж все ж таки вдасться відстояти на 10 років, то це буде якраз показник, що влада відстоює національний інтерес. Тому що 10 років укласти зараз контракт, у нас дуже багато помічників. В першу чергу це Європа, в другу чергу це суди, які ми повигравали безпосередньо по газу, які є чинником також показовим. І третім дуже важливим моментом є те, що Росія втратить значно більше, ніж Європа і Україна, якщо не буде цього транзиту. Росія також зацікавлена. Ну, тому що Америка зараз вже має намір постачати свій газ в Європу. Звичайно. І навіть, і Росія дійсно зацікавлена. Червоною ниткою Трампа було спілкування якраз з європейцями стосовно закупки сланцевого газу США. Але тут важливий момент, що є купа помічників для того, щоб укласти 10-літній хороший контракт на вигідних умовах із обов'язковим залученням тристороннього контролю за цією газотранспортною системою, щоб Європа була учасником процесу, а не лише Росія і Україна. Тоді це нас убезпечить від можливих подальших потрясінь з боку Росії, яка не буде постачати газ в Європу з тих чи інших причин, і знову буде всі, вішати на Україну, як це було попередньо. Це будуть вже їхні проблеми, так. І саме до міжнародних новин ми повернемось за мить. Нашим глядачам хочу нагадати, що ви можете долучитися до розмови у прямому ефірі. Номери телефону ви бачите на своїх екранах, дзвінки безкоштовні. І саме до міжнародних новин. Рудольф Джуліані, адвокат Дональда Трампа, підбив підсумки поїздки до України, Австрії та Угорщини. Та оприлюднив висновки щодо імпічменту президента США. Зокрема, юрист розповів про зібрані свідчення та документи, які розкривають правду і доводять, що Трамп не вчиняв правопорушень. В той же час Джуліані вказав на високий рівень корупції в Україні з 2016 році. Далі цитую. Вимагання, хабарництво та відмивання грошей заходять за рамки справи Байдена. Крім того, мала місце змова Національного комітету Демократичної партії з Україною з метою знищити кандидата Трампа. Кінець цитати. Ось ми підійшли до цікавих моментів, що стосуються, наприклад, Трампа і постачання газу в Європу, а ось тут ми бачимо вже і обвинувачення з боку Руді Джуліані, власне, адвоката Дональда Трампа, великі-великі корупції, про що казав напередодні декілька вже років, каже сам Дональд Трамп. І саме попередня влада була пов'язана з Джоном Байденом і Демократичною партією. Яким чином це вплине надалі на політику України? Я не думаю, що у нас ці заявлення в ближайшее время будуть впливати в цілому на політику країни. Ми реально пам'ятаємо історію з убійством Георгія Гангадзе, і Кольчуги, і различные скандалы, которые проходили у нас, сколько различных обвинений. У нас чиновники, даже когда их припирают к стенке, скажем, европейской практики или там мировой нормальной демократической практики, если есть какие-то обвинения, он как минимум оставляет свою должность и уходит. Они все это отмахиваются, говорят, что это все неправда. Оно не будет. Ну, то, что это элемент уже такой серьезной политической избирательной кампании в Соединенных Штатах,
Это на самом деле есть. Как демократы начали использовать против Трампа и все, что они старались делать, и влияние того же Байдена, мы помним его приезды, его выступления в парламенте, подыгрывание президентом Порошенко, демократической его партии. Его сына Хантера и, в компании Бурисма. И снятие обвинений против Злачевского. Звільнення за 6 годин генерального прокурора Шокіна. То есть мы эти моменты видели. На сегодняшний день... уже другая сторона собирает свои какие-то доказательства, и больше это направлено откровенно не на Украину, больше это направлено на американского избирателя. Але ж це стосується нас, безпосередньо українців, і ці корупційні схеми, нас, і ці злочини саме в нашій країні були. Для реально українського населення, для людей, для українців, це плюс. Поскольку вот эта публичность и когда внимание очень сильно уделено нашей стране, любая прозрачность, она приводит только к очищению. Поэтому я надеюсь, что определенные выводы, определенные изменения в своей политике, понимая, что сегодня произошло это, завтра точно так же по полочкам, по косточкам будут разбирать и действия нынешней власти. Да? Зрозуміло. И это будет плюсом в целом открытость для Украины. Дякую, пане Михайло. Скажите, будь ласка, пане Олег, ну, до речи, в телефонной розмові с Трампом Володимир Зеленський, президент України, сказав, що на 100% генеральний прокурор або шапка – це його людина. Ну, можливо, він пожартував, а все ж таки це гарант Конституції, ми розуміємо, що ми віримо, довіряємо його словам. Але ж, коли сюди декілька разів приїжджав і Сем Кіслін, і той самий Руді Джуліані, вони пропонували передати і документи, і докази, і навіть свідків, які можуть свідчити саме проти, ну, якщо так можна назвати, режиму Порошенко, тому що так казали саме і Сем Кіслін, і інші представники Сполучених Штатів Америки. Але ж і досі, як це кажуть, справи не розслідуються, і корупційні схеми часів Байдена-Порошенка не розслідуються. Чому? Те, що людина, генеральний прокурор – це людина президента, ну це навіть, я не знаю, чому це обговорюється, що він це сказав, ну це очевидні речі. Ну, що він буде подавати на генерального прокурора не свою людину? Ну, чи когось з іншого табору? Ну, це ж, знаєте, таке. Я тому з подивом відносився, що таку увагу саме цьому ж таки демократична країна, розумієте, і хотілося, щоб було як і більше. Це його квота подачі президента за Конституцією, він має вибрати свою людину, в першу чергу. Тому чому зараз не розслідується ці справи? Чому не розслідується? Тому що наш президент, він бачив попередній гіркий досвід підтримки одного з кандидатів. Саме демократів Клінтон. Цей, безпосередньо. Так. І це буде мати катастрофічні наслідки для України, якщо вона активно допоможе зараз Трампу, або активно буде протидіяти Трампу. А зараз а там, позиція знає, має бути вибори. Абсолютно нейтральна, дійсно. І те, що Україна стала інструментом в боротьбі Трампа з Байденом, ну, це річ, я впевнений на 100%, була зрежисована з самого початку до самого кінця саме Трампом, бо йому було вигідно запацькати, так би мовити, Байдена в корупційному скандалі. І імпічменту не буде, бо немає достатніх підстав, вже всі про це сказали. А Байден свою репутацію перед виборами вже не встигне відмити. Тому Джуліані зараз вигідно нагнітати навколо корупції історію в Україні, для того, щоб ще більше туди засовувати Байдена як основного конкурента свого шефа. Зрозуміло, пане Олег. Але ж, ви знаєте, я насправді скажу, що пересічних громадян України, саме, ну, наприклад, і саме мене, мені більш цікаво, чому, наприклад, з України, по словах Джуліані, більш ніж 100 мільярдів вже виведено було. І мені саме головне, щоб ці гроші було повернути в мою сім'ю, в нашу країну, в нашу економіку. Але ж це тема буде інша нашої програми «Час». Наші розмови добіг кінця. Зі мною у студії були політик та народний депутат попередніх скликань Михайло Пожеванов, а також політичний експерт Олег Петровець. Далі в ефірі працюватиме мій колега Дмитро Василець. Тож, зустрічайте. Дякую, Іване. Вітаю вас, дорогі телеглядачі. Декілька годин з вами працюватиму у студії я, Дмитро Василець. Дочекайтесь, попереду ще багато цікавого.